Гиене бояться, собаку вещать, свиньи рыться у гною своим. А льву потребны колючий гущар, родный край и свобода у им. Б'ю за то, каб нам с сєродродних лісов не вещать, не дрыжать, не кривить. Бо всі ми тут не з гієн і не з псов, бо ми – саправдні кривіть.